У міській ритуальній службі зібрались хмельничани, знайомі та родичі, аби попрощатися із 29-річним загиблим військовослужбовцем Олексієм Чернявським. Він загинув 2,5 місяці тому, 10 серпня, у Запорізькій області, у тих краях, звідки був родом, розповів його брат Владислав. Каже, там Олексій отримав поранення, несумісні з життям. Не змогли забрати, тому що якраз це перша лінія, і щоб його забрати, треба було просунутися вперед. І я спілкувався з тими хлопцями, які забирали. От, і це не було просто. Це не просто прийшов і забрав. Це було складно. Його тіло не було впізнаваємо. Ми чекали результатів, що це підтвердження, що це він. Олексій був старшим на 3 роки, каже Владислав. Коли почалась війна, він пішов воювати. Він свою дитину новонароджену бачив тільки при народженні. Після того – ні. Вдома на Олексія Чернявського чекала дружина та донька, які не має ще й року, розповідає знайома загиблого Валентина. Він десь загинув 10 серпня, а вже через це була п'ятниця. А з понеділка вони вже планували, в нього був підписаний рапорт на відпустку, і він вже мав на 2 неділі приїхати в відпустку. За словами брата, у перші дні війни Олексій хотів піти добровольцем. Але йому відмовили. Йому сказали, що поки ні, тому що він в армії не служив до того. А потім, як вже потрібно було, його забрали. Позвонили, сказали, приходьте. У мирному житті Олексій Чернявський працював будівельником. До речі, на Маріуполі на Завсталі працював. Він кровлею займався дахів. От у мене є фотографії, там, де він на фоні цього Завсталя, переглядаю, сумно з двох сторін. І що його вже немає, і того Завсталя немає. Поховали військовослужбовця на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Наталя Сідова, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.